Запоріжанка Дар'я Лавриненко – матір двох дітей. Каже, донька Стефанія цьогоріч переходить до 5 класу гімназії номер 6, а 6-річний Сашко має йти до 1-го. Але у лютому директорка організувала батьківські збори і повідомила, що дітей до 1-х класів не набиратимуть. На всі наші запитання, чому так, а чи може бути інакше, чи можемо відстояти, чи якось змінити це рішення, вони сказали, що це рішення не підлягає жодному оскарженню, і так має бути. Я ще хотів в школу. Там всі школи, що і тому ми туди йдемо. Директорка Запорізької гімназії номер 6 Тетяна Хімуха коментувати ситуацію журналістам Суспільного відмовилася, пояснивши тим, що це мають робити у Департаменті освіти і науки Запорізької міської ради. Дар'ї Лавриненко у 6-й гімназії запропонували записати сина до 90-ї школи, але йти до неї 35 хвилин, каже Дар'я. А також, на її думку, там гірший рівень навчання. Щодо закону України про освіту, там сказано, що при реорганізації школи департамент, місцева влада має запропонувати батькам рівень освіти не менше, ніж рівень школи, яка реорганізована. Насправді, наша школа, гімназія, да, номер 6, вона дає поглиблення з початкової школи, вона дає поглиблений рівень. Це англійська мова за спеціальними підручниками, за спеціальною програмою, поглиблене вивчення. Математика – це за програмою Скворцовою, теж вона вивчається не по всіх школах. Да. Тобто рівень початкової школи – інформатика, да, рівень початкової школи набагато вище в 6-й гімназії. 25 травня батьки першачків пішли до 6-ї гімназії подавати заяви на зарахування дітей до неї, розповідає Дар'я Лавриненко. Документи в нас не прийняли, ми звернулися до поліції. В поліції склали акт щодо колективне звернення щодо всіх з переліком всіх осіб, які батьків, які не прийняли заяви. 25 травня до відділу поліції номер 4 Запорізького районного управління надійшла заява від місцевої мешканки щодо конфлікту з директором гімназії номер 6. Жінка повідомила, що адміністрація навчального закладу не приймає у неї документи для вступу дитини до школи. Відомості за даним фактом внесені до єдиного обліку заяв і повідомлень. Наразі триває перевірка. Реорганізація закладів середньої освіти у Запоріжжі триває, спираючись на закони України про освіту та про загальну середню освіту, каже директор Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Станіслав Романчук. Відповідно до нового закону про освіту, який набув чинності 28 вересня 2017 року, розподіл шкіл передбачений на три типи – початкова школа, 1-4 класи, гімназія, 5-9 класи, ліцей, 10-12 класи. Згідно зі статтею 9.12 розділу закону, початкова школа може функціонувати як окрема юридична особа або як структурний підрозділ гімназії, а також як підрозділ ліцею. Закон передбачає, що ще один виняток – ліцей, тобто школа, яка 3-го ступеня, 10-12 клас, має можливість утримувати в своєму складі як структурні підрозділи не тільки гімназічні базову освіту, а й початкову ланку при наявності так званих міжнародних договорів. Міжнародні договори укладаються між Міністерством іноземних справ окремих держав, Міністерством освіти і науки України і закладами освіти. Ми проаналізували і якість надаваних освітніх послуг, і професійний склад педагогів, наших вчителів. Ми проаналізували успішність учнів, участь їх успішність в олімпіадах, в конкурсах Малої академії наук. І таким чином ми визначили ті заклади, які більш готові і більш спрямовані для ліцейної освіти. Ну і взагалі ще один із критеріїв був, щоб все ж таки була якась доступність. Як зазначено на сайті електронних петицій Запоріжжя, статус петиції з проханням зберегти в гімназії номер 6 Комунарського району початкову школу станом на 14 червня на розгляді. Що стосовно, ще раз кажу, реформації, була петиція від батьків, але рішенням виконкому
депутатський корпус підтримав рішення департаменту про те, що це дійсно ліцей і що перші класи ми не вибираємо. Зберегти початкову і старшу школу у шостій гімназії можливо, каже Дар'я Лавриненко. На її думку, треба заснувати дві юридичних особи і відокремити територіальну початкову школу і старшу. Тому ініціативна група батьків створила проєкт із такою пропозицією. Якщо взяти молодшу школу, в нас школа, структура школи дозволяє, перші класи знаходяться, початкова школа знаходиться в окремих блоках. Це блочна система, то це перший етаж, це перший поверх, в кожному з блоків є і санвузол, і великий коридор. Тобто, в принципі, діти відокремлені від старшої школи. Цим проєктом я була безпосередньо, брала участь у комісії в голові Пінчук. В присутності всієї комісії ми запропонували цей проєкт, на що ви нам сказали, добре, ми його роздивимося. На жаль, на це час ми бачимо про те, що неможливо в стінах цієї школи зробити два повноцінні заклади освіти, які виконували всім санітарним нормам. Стосовно пожежних виходів і так далі, ми говоримо про те, що це можливо, але згідно нового санітарного регламенту це неможливо зараз зробити в закладі. Тому що, на жаль, площі приміщень, на жаль, вони будувалися за старих радянських часів і згідно нових нормативів, на жаль, неможливо цього зробити. Загалом планується, що систему закладів загальної середньої освіти міста Запоріжжя представлятиме 121 заклад загальної середньої освіти комунальної форми власності, з них 26 ліцеїв, серед яких два планують здійснювати освітню діяльність на підставі міжнародних договорів. Це ліцей номер 31 та 46. До кінця 2024 року повинна бути закінчена ця трансформація. Я теж хочу на цьому зробити зауваження. Багато людей помилково роблять висновки, що до 2024 року можна відтермінувати перехід на цю систему. Але в 2024 році ми повинні, от сьогодні в гімназіях, там, наприклад, навчаються учні 10 класу, ми повинні цих дітей випустити. Так от, або в ліцеях ще сталося, от ми в цьому році не будемо набирати там перші класи, але є учні 2-го, 3-го класу, 4-го класу. Так ось до 24-го року ми повинні випустити останнього 11-класника, ми повинні випустити з початкової ланки останнього 4-класника. У 24-му році, 1 січня 24-го року, ми повинні сказати, всі заклади освіти міста Запоріжжя трансформовані. Дар'я Пасічник, Олег Стригунов, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.